Ще одним прекрасним, на мій погляд, атрибутом виняткової домашньої атмосфери, домашнього затишку, не гіршим за камін, можуть стати меблі. Але не просто меблі, а плетені меблі. Отже, давайте поговоримо про те, яким вимогам мають відповідати меблі для життя за містом. По-перше, вони мають бути натуральними. По-друге, столи і стільці, крісла, ліжка, дивани мають бути міцними та надійними. По-третє, у заміському будинку особливо починаєш цінувати предмети обстановки, зроблені не байдужим автоматом, а теплими людськими руками. Всім цим вимогам відповідають плетені меблі. Причому цей стародавній винахід людства анітрохи не спрощує інтер'єр, навпаки, робить його стильним і ексклюзивним. Модельний ряд різноманітних плетениць, представлений в студії плетених меблів, зовсім не обмежується стандартним набором столу з двома кріслами. Тут ми побачили цілі колекції і окремі предмети, якими можна обставити всі приміщення в будинку, починаючи від прихожої і закінчуючи вітальною та ванною кімнатою. Окраска виробів з лози нагадує бурштин – від дуже світлих до темно-жовтих відтінків. А малазійські меблі наочно показали, як ротангове крісло може пов'язати дійсність із минулим. Словом, якщо вам до вподоби похмурими вечорами згадувати про яскраве і радісне літо, якщо ваша душа вимагає чогось невимовно прекрасного, внесіть в звичну обстановку елемент новизни – плетені меблі.